Новий комп'ютерний вірус. Він атакував роботу аеропорту. Через нього в київському метрополітені неможливо було заплатити за проїзд. Це нова кібератака, ціль якої – знищення системних інфраструктурних об'єктів. Основне джерело поширення – це шкідливі листи, які вам відправляють на електронну адресу. Коли ви відкриваєте лист, вірус вражає операційну систему. Кібератаку, що сталося цими днями, відбили. Вірус має назву BadRabbit, що означає «поганий кролик». Перше, що бачать користувачі – це чорний екран та вимогу про викуп. За відновлення системи просять 0,05 біткоїнів, а це майже 300 доларів США. Але платити ні в якому разі не можна, адже ці атаки націлені на дестабілізацію ситуації. «Поганий кролик» вже атакував понад 200 компаній в Україні. Щоб не підчепити вірус, експерти радять не завантажувати невідомі файли з мережі. Тваринам прописку. В Україні будуть реєструвати домашніх та безпритульних тварин. Безхатченки зможуть отримати реєстрацію безкоштовно, а от господарям за своїх улюбленців доведеться сплатити 170 гривень. А от якщо ви відмовилися, все одно доведеться сплатити штраф від 3400 гривень. А от кошти зі штрафів йдуть на притулки. Але поки що це лише законопроект. У Китаї робот-стоматолог вперше імплантував зуби. Та більше того, зуби були надруковані за допомогою 3D-принтера. Справжні лікарі участі у процесі не брали. Робота створили, щоб подолати брак лікарів у Китаї. Над ним працювали 4 роки.